Сьогодні, 10 серпня 2021 року, інспекторами нашого комунального підприємства було виявлено адміністративне правопорушення за ознаками статей 156 та 164. Це продаж алкогольних та тютюнових виробів без марок акцизного податку, а також провадження господарської діяльності без дозвільних документів. За даними фактами було викликано співробітників поліції, які наразі проводять документування, опис і вилучення продукції, яка підлягає вилученню для подальшого направлення матеріалів до суду. Ну, перш за все, якщо складається протокол за 164-ю, це порушення порядку проведення господарської діяльності, то необхідні дозвільні документи на певний вид діяльності. Якщо їх нема на місці і продавець не може їх пред'явити, в свою чергу, то виникають питання, і ми, звісно, викликаємо поліцію. А що стосується алкогольних та тютюнових виробів, то там відразу видно, якщо є марки акцизного податку, то питань не виникає щодо цього товару. Якщо вони відсутні, то виникає питання щодо цього товару і якості саме цього товару. Що саме будуть люди вживати та палити. Під час перевірки цього закладу було виявлено порушення торгівлі алкогольними напоями, тобто торгівля без марок акцизного податку, алкоголь сумнівної якості, без сертифікату, я так розумію. Відсутні сертифікати кожної якості і відсутній касовий апарат. Також відсутня ліцензія на право заняття певним видом діяльності, саме торгівлею алкогольних товарів. Я не могу. Не хотят. Я не могу. Я не могу.